17-76, ну і потім більше не проявлявся. Його колега, його друг Ернесто Реве сьогодні тут, але Ернесто Реве йде четвертим. Ернесто теж стрибав, 17-58 стрибав Ернесто Реве, от в тому таки лютому. Ще й зустрічним вітром, ну не знаю, як це пояснити. За 17 летить і Кріс Тейлор. 17-25 у Крістіана Тейлора в передостанній спробі. Люкман Адамс має 17-29, тобто олімпійському чемпіону потрібно додавати для того, щоб перемогти і оформити американський дубль. Достойна дуже битва в секторі. Тейлор радіє. Чому? Тому що він вперше цього сезону полетів.